Вітаю, друзі! З вами Тетяна Коронківська. Сьогодні знову неділя і ми знову говоримо про спорт. А почнемо ми з того, що сьогодні у Миколаєві на одного холостяка стало менше. Саме тому поряд зі мною немає мого партнера Сергія Мельникова. Сергію, від усієї вулиці Спортивної ми вітаємо тебе з одруженням, бажаємо тобі домашнього затишку і запасайся терпінням. А ми повертаємося до новин спортивних. Нещодавно у Миколаївської федерації тенісу з'явився новий президент. Її очолив народний депутат України Борис Козир. Саме за його керівництва минулого тижня був організований турнір пам'яті Віктора Вісленкова, а цього тижня організували чемпіонат області серед дітей. Дивимось, як він проходив. З 4 по 7 червня на кортах бази «Спартак» проходив чемпіонат області з тенісу серед дітей. Поборотися за чемпіонське звання приїхав 91 спортсмен із різних куточків Миколаївщини. Це перший турнір, я вже не пам'ятаю, за яке час, який проводиться під егідою Федерації тенісу іменно Миколаївської області. Перший турнір, я не буду говорити, але мені здається, що це там, ну, ближайші 10 років такого не було, а то і більше. В цьому турнірі, в чому його прелість, тобто ми зібрали всіх дітей області. И выявили наконец-то, кто где находится, не по принципу, та я его обыграю, я его не обыграю, а по принципу, вот покажи, что ты умеешь. Змагалися у двох групах хлопці та дівчата, у кожній 4 вікових категорії – до 10, 12, 14 та 18 років. Поліна Малакова перемогла у наймолодшій віковій категорії серед дівчат, Дар'я Майборода – у категорії до 12 років. Ну, мені зустрічалися сильні суперники, але я їх виграла. Що допомогло тобі побідити? Боление игроков и уверенность в себе. Было очень легко. Первый круг я прошла на иксе, второй круг я выиграла 6-0-6-0, третий круг я выиграла 6-2-6-1 и сейчас выиграла 6-2-6-1. Первый шаг всегда надо сделать, а потом уже пойдет. Олександр Журов вибрав першість серед хлопців у категорії до 14 років. Хлопець руйнує стереотипні уявлення про те, що діти віддають перевагу комп'ютеру замість занять спортом. Адже у теніс він прийшов саме завдяки комп'ютерній грі. Мені коли було 4 роки, мені на Новий рік подарили Xbox 360. І там в комплекті йшов ще диск про теніс. І я у мами і папи спросив, а є такий спорт? Мама і папа сказали, да. І потім ми на плакаті, ну, через некоторе время увидели і пішли там к одному тренеру. За словами відповідального секретаря Миколаївської федерації тенісу Миколи Гавриленка, турніри різної величини в області відбуваються, але чіткої системи їх проведення немає. У першу чергу це шкодить юним спортсменам, адже аби прогресувати, потрібні не тільки тренування, але й змагання. Очень-очень-очень многое зависит от систематизации соревнований в области. Если правильно систематизировать и провести, мы огромное количество детей подтянем к теннису, и мы сделаем таким образом это, что мастерство детей будет расти даже за один сезон, выступая в элементарных соревнованиях области. Уже не говорю о том, что выезжать за пределы области или за пределы страны. Это могут себе немногие позволить. Но от того, как это систематизировано, от этого зависит и далее развитие тенниса. Уже незабаром, розповів Микола Гавриленко, на тенісних кортах «Спартака» заплановані нові турніри. Однак найголовніше – сьогодні вирішити питання з балансоутримувачем бази в цілому. Нагадаємо, поки що вона перебуває у державній власності. Передача бази на утримання області відкриє можливості для фінансування миколаївського тенісу з обласного бюджету. Кто не может на нее открыть ни финансирование, ни здесь какую-то делать реорганизацию, ни проект составить, ни деньги вкладывать, ничего. То есть база не находится на балансе ни у кого. И, соответственно, это вносит огромный диссонанс в работу базы, потому что на сегодняшний момент база содержится, к сожалению, любителями тенниса, ветеранами тенниса, которые сделали тут общественную организацию, собирают взносы и содержат, хоть как-то содержат базу. Рішення про передачу «Спартака» із державної власності на баланс області було прийнято Кабінетом міністрів України у 2017 році. Задля цього ряд важливих кроків, які б показали готовність прийняти цей об'єкт, треба було зробити на рівні області, розповів виконуючий обов'язки начальника управління молоді та спорту Миколаївської облдержадміністрації Віктор Гінкул. Уже багато документів, запросів було подано на Міністерство економіки по поводу передачі. Зараз залишився вирішити один вопрос по виділенню земельного участка и присвоение кадастрового номера. После этого Министерство экономики будет подавать проект постановы Кабинета министра Украины о передаче
объекта, спортивного объекта, водная станция «Спартак» с государственной и областной собственностью. Останнє питання, яке залишилось вирішити, аби міська влада передала землю «Спартака» на баланс області. Відповідне звернення до міського голови вже направили. Мы как орган управления обратились к городскому главе с просьбой выделить земельный участок, так как здесь под этот объект земельный участок никогда не выделялся, не был выделен. Это одно из последних требований Министерства экономики для того, чтобы завершить процесс передачи. Я думаю, что в ближайшее время городская власть пойдет навстречу для того, чтобы мы уже приняли в собственность этот объект, для того, чтобы мы могли выделять средства для развития, для реконструкции данного объекта. Звісно, діти навряд чи знають усі перипетії із тенісними кортами. Для них головне – мати можливості тренуватися та змагатися. Сподіваємося, що управлінці доведуть справу до кінця. Розвиток миколаївського тенісу піде вгору, як це було раніше, і про наших тенісистів заговорять не тільки на обласному рівні. Сподіваємося, що питання із виділенням землі не затягнеться і, можливо, вже цього року усі юридичні моменти із передачі бази «Спартак» на баланс області буде вирішено. Ідемо далі. Літо – це, безумовно, пора вітрильного спорту. У наших минулих випусках ми розповідали про початок сезону для крейсерських яхт «Регату на кубок Кредо». Цими вихідними пройшли ще одні перегони на вітрильниках – регата пам'яті легендарного десанту Костянтина Ольшанського. Дивимося. Суботній ранок. Територія Миколаївського яхт-клубу. Біля причалів вели людно. Яхтсмени готуються до перегонів. Радує те, що, опять же, як ми і говорили, і всі знають, город Корабелов, він залишається город Корабелов. Як був яхтинг, так і залишається яхтинг. Як була дитяча і юношеська спортивна школа, якою в даний момент я руковожу, спочатку приходят маленькие дети, они ходят на маленьких яхтах, потом они вырастают, становятся известными капитанами, гонщиками, да просто людьми. Найстаріші вітрильні перегони – одні з офіційних змагань крейсерських яхт у щорічному календарі яхтсменів. Вперше Кубок пам'яті героїв десанту Ольшанського відбувся в 1976 році на водній станції заводу «Океан». Перші змагання мали статус аматорських. Незабаром регата стала офіційною. Цього року на воду вийшли 26 яхт та близько 80 учасників. У нас 7 груп, і в кожній групі, значить, определенное количество судов, которые будут определяться первые места в каждой группе. Первое, второе и третье место. Награждение дипломами и переходящий кубок, который изготовлен в виде памятника десанту Ольшанского. Он переходящий. Вот, и вручается самой быстрой яхте, которая проходить цю дистанцію. Перед стартом традиційний парад відкриття. Усі учасники шикуються на плацу. Зі словами настанови, до них звертається головний суддя змагань та бажає погожого вітру. Завітали на відкриття перегонів і військові моряки. Ми не маємо права, значить, залишати без уваги подібні заходи. А сьогоднішня регата присвячена подвигу героїв Ольшанців. До речі, це перший єдиний випадок, коли всім учасникам цієї операції було присвоєно вища нагорода держави. От. Неважливо зараз, яка це була держава. От. Ми не повинні поділяти сучасну історію, історію, яка була дійсно. От. Тому військовослужбовці тут. До старту йдуть останні приготування. Екіпаж яхти «Союз-М» минулорічного переможця став до справи. Питаємося вооружити яхту для того, щоб піти в гонку. Як настроєння? Як би, посмотримо десь через час. Після старту посмотрим, яке у нас настроєння. Є серед учасників цьогорічної регати і новачки. Яхта «Антей» змагається за кубок пам'яті героїв десанту Ольшанського вперше. Екіпаж виключно жіночий. Ми зараз вооружаємося, нам треба стартувати, ми вже полетіли. Збираємося в гонку. Як настроєння? Отличне настроєння. Для нас це перша регата, першу ми не встигли, тому зараз всіх побачимо. Удачі! Дякую большое. Удачі! Ракета подала сигнал, і крейсерські яхти рушили вперед. Перемогу отримає найшвидший екіпаж. Тим часом миколаївські яхтсмени готуються до ще однієї вже традиційної екологічної регати. Відбудеться вона наприкінці червня.
Вже незабаром має відбутися традиційна велика екологічна регата, про яку ми також вам розповімо, тому слідкуйте за нашими випусками. А зараз трохи поговоримо про наших переможців-спортсменів, які захищали честь Миколаєва на всеукраїнських та міжнародних першостях. Інформація у нашому короткому дайджесті. Із Кубком президента України з рукопашного бою повернувся до Миколаєва співробітник загону спецпризначення «Корт» Ярослав Ридко. Лише у березні цього року він переміг у змаганнях на Кубок національної поліції з рукопашного бою у категорії 85+. І от тепер знову виборов першість у надважкій вазі – 90+. Кубок президента пройшов 1 червня у Палаці спорту у Києві. Участь у ньому взяли 180 спортсменів, представників різних силових структур – від прикордонників до співробітників Національного антикорупційного бюро. Змагалися у 7 вагових категоріях. Разом із Кубком президента миколаївський кордівець привіз додому і диплом за волю до перемоги. Працівники морського спеціалізованого порту Нікатера вибороли нагороди на чемпіонатах з пауерліфтингу та бодібілдингу. Іван Косов став бронзовим призером чемпіонату Європи WABBA 2018 і чемпіоном відкритого Кубка України. А його колега Єфим Степацький став уже триразовим чемпіоном світу у жимі та становій вазі. У цьому році спортсмен планує зібрати усі титули, яких бракує у всіх федераціях. Миколаївський спортсмен Владислав Тулегенов переміг на чемпіонаті фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» із легкоатлетичного чотириборства. Чемпіонат проходив в Одесі з 30 травня по 1 червня. Участь у ньому брали юнаки та дівчата 2005 року народження, усього 132 спортсмени, які представляли команди 22 територіальних організацій фізкультурно-спортивних товариств «Динамо». Миколаївці відзначились не тільки в особистому заліку, у командному наші динамівці посіли 3-е місце. Друзі, на цьому у мене все. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями у Миколаєві і обов'язково інформуватимемо вас про них. Тож не забувайте заходити до нас на вулицю Спортивну. А я, Тетяна Коренківська, прощаюся з вами, але тільки на тиждень. До зустрічі!